про енергоресурси та їхній вплив на ситуацію у світі. Виконавчий продюсер арабського телеканалу «Аль-Джазіра» Хатем Кхандір зустрівся зі студентами Івано-Франківського університету нафти і газу. Він є аспірантом цього вузу та поспілкувався із молоддю про те, як мають співпрацювати виробники та споживачі енергоресурсів, щоб це було вигідно для всіх сторін. Не оминув увагою і ситуацію в Україні, яка нині взяла курс на енергетичну незалежність від Росії. Я думаю, Україна зараз на перехідному етапі. Замість того, щоб бути залежною від російського газу, вона шукає нові ресурси та країни. А також розкриває власний потенціал. Ми знаємо, що століття тому Україна була найбільшим виробником нафти у Європі. І я думаю, що вона досі має потенціал у видобутку нафти і газу, який потребує чималих інвестицій. Важливу роль у пошуку енергоресурсів мають відіграти науковці, відзначають в університеті нафти і газу, а через таких аспірантів сподіваються налагодити співпрацю із провідними нафтогазовими компаніями світу. Все-таки лідером в нафтогазовому світі в нашому регіоні є Близький Схід. Найновіші технології, найбільше людей, найвищі обсяги добутку. Тому, звичайно, нам цікаві такі зв'язки, тим більше з Катаром. Катар – це країна дуже унікальна в плані і добутку газу, що для України є мега актуальним, і в плані нових технологій, і в плані того, що все компактно. Відповідно, достатньо легко через, в тому числі, таких наших аспірантів, що ми їх можемо так назвати, знаходити контакти з компаніями, університетами. У свою чергу, прикарпатські науковці готові ділитися власним досвідом впровадження альтернативних джерел енергії. Про їхні досягнення у цьому напрямку «Аль-Джазіра» навіть підготувала окремий матеріал, який транслювався в арабських країнах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.